Ну а наш ефір триває і цікаві бесіди не закінчуються. В нашій студії вже з'явилися наступні гості. Це Євгенія Напуда. Я думаю, вам не треба представляти звідки, просто Євгенію ми вже знаємо як свого особистого радника. А ще також сьогодні у нас у студії Данило Ковач, митець. І сьогодні ми більше дізнаємося про цікавий воркшоп, який відбувся в бібліотеці. Мав він назву «Втілити спонтанне уявне». Мені навіть стало цікаво, яке ж спонтанне уявне я можу втілити. Тепер і ви про це подумайте, поки будете слухати нашу бесіду. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну що ж, ми вже заінтриговані. Розкажіть трішечки, я думаю, що Данило як автор даного проєкту більше зможе його розказати з цієї родзинки, як він створювався, як ця ідея виникла у вас. І для кого взагалі, для кого це все здійснювалося? Цей проєкт, я пройшов конкурс, який був в контексті «Бібліотека єднає людей». Ось. І це на грантовій основі. І я створював, ми разом створювали образ з, власне, спонтанне уявне. Це, так би мовити, був хепенінг, перформанс, який об'єднував людей різними за віком, різних за професією. Ось, і ми спільно створювали полотно. Який був основний посил, основний меседж? Що ви хотіли дати можливість цим людям реалізувати? Зізнаюся, ось спонтанне, уявне. Навіть ці слова вже мене трошки насторожують. Яке спонтанне уявне могла б я втілити серед громади інших абсолютно незнайомих мені людей? Багато аспектів об'єднують цю тему. Важливим був компонентом, що, як казав відомий художник Йозеф Бойс, що кожна людина є художником. І, власне, ця практика несе як і терапевтичний, так і культурні процеси, які основним елементом – це створювання спільного полотна засобами оп-арту, яких мене навчив закарпатський художник Павло Бедзір, коли я ще був дуже маленьким. Ось, і це є техніка оп-арту, оптична ілюзія. І я практикував цей метод разом із гостями, які були в нас. Були в бібліотеці, які долучились до цієї акції. Чи легко розкриваються люди на подібних воркшопах? Я розумію, що людина вже йде з ціллю так щось створити. Але все-таки ми трошечки ще такі, якісь мушельки ми все-таки. І ми навіть коли кудись приходимо так і починаємо щось створити, все одно ми десь боїмося себе якось показати неправильно, там чогось не знати, зайвий раз запитати. Як якось відчули цю атмосферу? Чи вдалося людям дійсно розслабитись і розкрити ось це своє творче начало? Невід'ємною частиною цього процесу було малювати закритими очима. І саме цей метод дозволив людям розширити більше свою уяву і відмовитись від наративних образів і малювати своїми думками, які звільнюють, відкривають, власне, потенціал художника в людині. Євгенія, Закарпатська обласна бібліотека завжди долучається до цікавих проєктів. Як виникла ця ідея цієї колаборації, цієї співпраці і як вона була реалізована? Ну, хочу сказати, що це вже другий воркшоп, який проходить у рамках проєкту «Бібліотека єднає людей», що реалізується програмою «Тандем Ukraine» у партнерстві із співорганізаторами громадська організація «Платформа міждисциплінарних практик «Відкритий простір» та Асоціація молодих художників Угорщини». І також співорганізатором є наша бібліотека. У жовтні минулого року я брала участь у дизайні цього проєкту, і ми разом з моїми колегами з Будапешта і з Києва придумали таку ідею і написали оцей проєкт для того, щоб залучити, поєднати непоєднувальні здавання
здавалось би, речі художників, бібліотекарів і наших користувачів, які всі разом ми би могли створити певний культурний процес в Ужгороді. Тому що на презентації і на знайомстві навіть з Данилом в нашій бібліотеці виникло запитання, а чому це буде відбуватися в бібліотеці? Тому ми хотіли показати, що бібліотека є тим простором, тим майданчиком, де кожен, незалежно від свого кольору шкіри, від свого віку, від гендеру, від віросповідання, може долучатися до створення культурних процесів. І дуже було приємно те, що відгукнулися багато людей, як на перший воркшоп, це була майстерня друку слоганів і гасел, до якої долучилася художниця з міста Будапешт Юнде Мейзеш, де створювалися різні слогани, колективні, індивідуальні англійською мовою, які були покликані показати сенси про дискримінацію людей в суспільстві і в Ужгороді, зокрема. Ну і тут на воркшопі, вже в якому брав участь Данило, було ще більше учасників, тому що це було дуже захопливо малювати на полотні, яке 3 на 2 метри, не відриваючи руки, із заплющеними очима, і рухатись в той час по колу, спочатку за годинниковою стрілкою, потім проти годинникової стрілки. Ох, яку цікаву атракцію я пропустила. Тобто, і було дуже цікаво спостерігати збоку, як все це ком'юніті, яке занурилось у творчий процес, як воно самоорганізовувалося. Тому що ми озвучили правила, як потрібно рухатися, як не відривати руки, як не відкривати очей. І люди спочатку дуже акуратно боялися один одного там зачепити, стати на ногу, тому що у нас були навіть люди, учасники цього воркшопу із інвалідністю, були слабозорі, тому кожен намагався так захистити один одного. І ми обговорювали після цього питання не тільки самого, власне, творчого процесу, а й, власне, відчуттів, як після учасників та після. Ну, наступного дня був у нас також воркшоп із індивідуальними роботами, де люди за допомогою цієї ж техніки малювали свої мрії, потім малювали захищений простір, потім малювали агресивний простір, а потім це все поєднували. Тобто, ну, це цікаво. А потім це все спалювали. Ні, це все залишиться в нашій бібліотеці. Жень, скажи, будь ласка, ти слідкуєш щось більше, так, за користувачами бібліотеки і заодно за учасниками ось різних цих цікавих подій в бібліотеці. Ти бачиш якийсь прогрес? Ти бачиш, що люди дійсно почали, по-перше, більше цікавитися якимись такими подіями, а по-друге, вільніше, невимушеніше себе там почувати? Тобто не приходити на презентацію книжки і от сидіти, не моргнувши так всю презентацію, навіть боятися щось запитати в того автора, так? Хочеться все-таки якоїсь легкості, відкритості, щоб людині це давалось легко. Ти бачиш прогрес? Тобто зміни таких стереотипів, що це дійсно вже створена open space платформа для бібліотека. Загалом уже користується і серед українських наших колег і має такий імідж, яка руйнує стереотипи. Ми намагаємося їх продовжувати руйнувати. І нещодавно я почула таке запитання: скажіть, будь ласка, у вас весь час щось відбувається, а чи є місце, де людина може усамітнитися? Ось так, вже захотілося. Реально це дійсно така тепер новий виклик, тому що в нас весь час щось, у нас тишини не буває. А хоч чого ви ходили в бібліотеку? Ах, ви втікали від всіх. Тепер все зрозуміло, я думала, ви книги там читаєте. І наші користувачі, котрі весь час сидять і працюють в залі, вони вже, мені здається, звикли. Вони вже навіть не реагують. Коли ми заходимо, змінюємо столи, щось їх пересуваємо, заходять люди, чи починається презентація, чи ще якийсь воркшоп. Тому для них вони вже навіть не дивуються. Вони просто дивляться, де хто стає, допомагає нам столи розставляти, стільчики, де хто бере одразу участь. Тому у нашій бібліотеці це дійсно, ми цей стереотип руйнуємо і будемо й надалі його руйнувати. Створюєте унікальну таку платформу. Так. Данила, для вас цей проєкт, що він привніс і що, можливо, ще хочеться реалізувати, що не було реалізовано під час даного проєкту? До речі, теж я хотіла теж саме запитати, в чому ти виграв як митець? Насправді це довготривалий проєкт, який я вже практикував і на резиденції в Словаччині, і у Львові на окремих заходах, і це продовження цієї теми. Також і Мурали створював,
Ось, і це дуже, дуже цікавий досвід, дуже цікаво було попрацювати саме із Ужгородською ком'юніті. І це створився новий образ, і для мене дуже багато цікавих речей особисто відкрилось, саме заохочування людей, і як вони це сприймають, як вони це бачать. Це стало для мене відкриттям саме, як люди на це реагували і що розповідали свої суб'єктивні враження від цього воркшопу. Отже, кожна зі сторін таки отримала бажаний результат. Хтось якісь свої новітні спостереження, а хтось дійсно відпустив свою творчість. Ну, дійсно, не в кожного вдома є таке велике полотно, хоча можна намалювати щось на стіні. Ну, це таке, це теж мої якісь творчі пориви. Щиро дякуємо нашим гостям. Сьогодні це можна полотно побачити о 14-й годині в нашій бібліотеці. Відбудеться презентація нашого колективного витвору мистецтва. І тому будь-хто може прийти і подивитися. Завітають і ті, хто витворяли, так? І, можливо, так, завітають такі, як я, які пропустили, але все-таки хочуть дізнатися, який був результат такої спільної творчості. Ну, а вам, глядачі, хочу зазначити, що слідкуйте за анонсами. Ми часто анонсуємо цікаві події, зокрема, події з бібліотеки Потушняка також. Отож, слідкуйте за анонсами і ходіть, творіть, не тільки читайте, а розвивайте себе творчо і всебічно. Саме так надихайтеся, змінюйте стереотипи бачення. Часом бібліотека може бути навіть творчим простором. Так. Дякуємо вам за таку цікаву бесіду, надихаючу. Я вам нових проєктів!